Святковий день тернопільська філія ПАТ НСТУ розпочала з приємної звістки. Звання заслуженого журналіста України отримав наш колега, директор обласного радіо Петро Гудима. На радіо журналіст працює вже 8 років. Каже, радійники зараз переживають непрості часи, оскільки триває реформа суспільного мовлення. Однак переконаний, якщо зміни будуть вдалими, українського радіо є майбутнє. Радіо у всі часи, українське радіо, воно було таким острівцем, я хочу сказати, українського слова, української пісні, української культури. І буде дуже прикро, якщо відбудуться якісь незворотні зміни. Ми, от зараз у нас триває реформа, і хочеться, щоб вона дійсно принесла якісь позитивні зміни, а не відбулося так, як завжди. Хочемо ми як краще, а відбувається, як завжди. Сподіваюся, що вистачить мудрості і волі у нашого керівництва, вони зрозуміють ці проблеми і все буде добре. Сьогодні глядачам і слухачам нелегко зорієнтуватися у розмаїтті ЗМІ тернопільського медіапростору. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, зізнаються, надають перевагу інтернет-виданням. Зазвичай новини передивляюсь в інтернеті, дивлюсь якусь інформацію. Часом телефонують, самі знаходяться. Чи дивитесь телебачення, чи слухати радіо? Дуже рідко. Хочу привітати усіх працівників радіо, зв'язку та телебачення з професійним святом, бажати успіхів у роботі, нехай завжди легко пишеться і в загальному щастя. Здоров'я їм, терпіння і хай дають гарну інформацію, позитивну. Людям приємно почути, коли гарно. Приємно новини дивитися, тільки поменше того негативу було, то як дивиться тільки криміналістика одна. Успіхи в професійній роботі, звичайно, цікавих тем, і вдячних слухачів і глядачів. У мене дуже багато друзів, моїх близьких і рідних працює в цій сфері. Я дуже рада, що маю таких людей, вони творчі, активні, завжди розвиваються, приносять користь і дуже цікаво завжди з ними спілкуватися, проводити час. Я вас вітаю, вам наснаги, успіхів і розвитку, процвітання і всього найкращого. Головне, щоб було правдиве висвітлення, напевно, от якось так. Тобто не піддаватися впливу заангажованості і бути свідомими. Суспільне телебачення зараз перебуває на початковому етапі реформи. Головний редактор телебачення тернопільської філії НСТУ Ігор Бенцел вважає, що зміни позитивні. Адже Україна має шанс отримати незалежного мовника. З нагоди професійного свята медійників він запросив експертів та лідерів громадської думки поговорити про місцеві ЗМІ у своїй програмі. Ми вирішили скористатися тим, що сьогодні у нас професійне свято, і вирішили обговорити нашу діяльність, тобто місцеву телерадіожурналістику, із тими, зазвичай, які нам дають інформацію, нам дають коментарі. Тобто ми хочемо дізнатися, що вони думають про нас. Тому ми будемо з ними обговорювати, як місцева телерадіожурналістика справляється із викликами. Це і висвітлення соціально значущих тем, резонансних тем, висвітлення реформ. Як місцеві журналісти справляються із викликами та наскільки збалансовано висвітлюють конфліктні ситуації, дивіться на нашому каналі сьогодні о 19:30 у програмі «Що робити». Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.